Щорічно, починаючи з 2003 року, в першу неділю червня працівники водного господарства відзначають професійне свято. У цей день у стінах Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів відбулися урочисті збори колективу та його структурних підрозділів. За традицією були підведені підсумки роботи колективу та говорили про плани та завдання на майбутнє. Звісно, рік був нелегким. Що нам прийшлося трохи оптимізувати колективи, кількість людей менше стало. И, к сожалению, нам пришлось в Донецке и отдел закрыть, перевести его функции в Славянск, лаборатория, Горловки мы закрыли, тоже люди переехали, не все, правда, в Славянск. И таким образом и в Луганске закрыли отдел, вернее, даже управление, и закрыли лабораторию, в Лисичанск переводим. То есть вот эти вот организационные вопросы нам пришлось на протяжении этого года решать. Кожного року в літній період температура стає жаркішою. Через це вода у річках та водосховищах гріється до 27 градусів. А в зв'язку з цим починають розвиватися шкідливі бактерії, що псують якість води. Проблема от в Луганській області, от і в Донецькій є, але ми вирішуємо. Взагалі водні ресурси – це ж як живий організм, от чоловіка, розумієте, так? І це не так просто і на ріці. Але нам вдалося набрати повне водохранилище. Печенецкое – это водохранилище многолетнего регулирования, вот, Красноскольское. Так что мы с водой. Дуже складно працюється колегам з Луганської та Донецької областей, що наближені до зони бойових дій. З Западонцу там взагалі зараз не можна нам, допустимо, відбрати воду, тому що там багато розтяжок, багато там бойових дій. Тому що Донець, він правильно сказали, що він поділив Луганську область. І на освобожденную, і зайнятую. Не дивлячись на усі труднощі, працівники водного господарства з гідністю впоралися з поставленими завданнями та з оптимізмом дивляться у майбутнє. Несмотря на всі дуже трудні і погодні умови, і всі інші такі умови, і соціальні, але ми все-таки колектив настроєні так, що ми всі задачі, які перед нами ставилися і стоять, ми їх виконуємо. Недарма за значний внесок у відродження водних ресурсів фахівці управління були відзначені почесними грамотами Державного агентства водних ресурсів та грамотами Донецької обласної адміністрації. А одна з фахівців БУВРу Олена Врагова отримала подяку прем'єр-міністра України. Каже, мабуть, за те, що все життя присвятила роботі. Вся моя життя зв'язана з цією роботою, з водою, з танцом. Благодаря, конечно, еще коллективу такому хорошему, нашему руководителю, который смог сплотить и организовать нашу работу до такого уровня, что я смогла вырасти от секретаря, пришла сюда работать секретарем и поднялась до начальника отдела. За усі досягнення колектив управління дякує Віктору Антоненку. Кажуть, кожна грамота та подяка колективу – це результат його самовідданої праці. Віктор Єгорович, во-первых, професіонал з великої букви, чоловік з великої букви, з дуже великим серцем і завжди, який переживає іменно за діло, за роботу, за нашу ріку. Багато вітань у цей день приймали працівники водного господарства. Поздоровити їх зі святом приїхали гості з обласного департаменту екології, керівництво Слов'янська і району, а також колеги з інших міст. Приємний настрій присутнім дарували слов'янські вокалісти.